Позитивний тест на ковід у перший день осені підтвердився у 103 жителів Одеської області, з них 49 – одесити та 54 – жителі районів регіону. За останню добу зафіксовано 5 смертей, натомість побороти недугу вдалося 42 особам. Загалом з початку пандемії вірус знайшли у 144 617 жителів регіону. 3801 пацієнт померли. На лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 87 пацієнтів з COVID-19, з них 58 перебувають у важкому стані, двоє підімкнені до апаратів ШВЛ. У регіоні триває вакцинація. Так, в Одесі за останню добу перше щеплення отримали 1013 одеситів, а другу дозу – 1456 осіб. Загалом, з початку вакцинальної кампанії препарат ввели 224 тисячам 90 особам. З них завершили імунізацію 97 тисяч 303 одесита.